Прикол, за мной. Дистанція 10 метрів. Ну, для мене це вже друга, так би мовити, війна. Я доброволець ще з 15-го року. Пройшов кампанію 15-16. Цю війну починав в Київській теробороні, потім приєднався вже до першої танкової, і зараз з хлопцями майже вдома. Мені залишилось дуже небагато. Найважче було, напевне, в 2014 році, коли вперше в ефірі почали звучати розмови про Новоросію, про якісь бредові історичні вигадки, які звучали з кожної розетки Російської Федерації. І так як я за освітою історик, археолог і музейник, я прекрасно розумію, чим подібні розмови закінчуються зрештою. Вони закінчуються імперськими амбіціями, потім вони закінчуються війною і кров'ю. А твоя земля і 300 років твоїх предків, які лежать от в цій землі, залишаться за якимсь вигаданим росіянами кордоном. Оце було важко. А зараз ми на своєму місці, ми виконуємо свою роботу. І найважливіше, що відчувається справді і підтримка, і плече побратимів. І практично в кожного є свої власні особисті рахунки. Когось знищене житло, в когось більше немає цивільної роботи, хтось втратив чи втрачає родичів, практично в більшості вже хтось служить, воює. Сам я родом взагалі з Полтавської області, а так случилась доля моя, що я робив по всій Україні і в Криму, знайшов собі жінку, мусульманку, татарку. У мене жінка, п'ятеро дітей. Там я прожив з 2008 по 2018 рік. Тобто я застав цю окупацію, це все я побачив, як там. І в 2018 році я ж сім'ю всю зібрав до кучі, як і перевіз на Полтавську область до себе додому. Тому що там жити стало дуже погано. Там, я вам скажу так, за те життя, що я там прожив при Україні і при окупації, там хорошо працює телебачення, пропаганда. Це зомбі-ящик, виходить, точно, що зомбі-ящик. Їм розказують таке, що ну, в голову не налазить здравому людині. Вони постепенно, от по чуть-чуть додають. Хоча при Україні вони вважали теж Україна, їздили всі ж, а потім як Росія вже твої бендерівці, откуда вони взяли тих бендерівців? Їм пропаганда, вони телевізор дивляться, там пропаганда дуже сильно працює. Ради сім'ї прийшов сюди, щоб вони були спокійно жили, щоб не бачили цього і не чули ні сирен, ні цих поганих. Ми ж бачимо самі, що вони творять, які вони мирні прийшли до нас. Якщо не ми, то хто, як кажуть. На мені відповідальний зв'язок, щоб була зв'язь завжди з хлопцями, з окопами, везде, з штабом, тому що зв'язь – це дуже важливо. Не дай Бог не буде зв'язі, ми не знаємо, що з хлопцями там робиться, яка підмога, що треба, що підвести. Буває під обстрілами. Йдеш пішки, машини немає, нічого, пішки йдеш по 5-6 кілометрів, щоб принести хоча б одну батарейку хлопцям, щоб з ними зв'язатися. Сюди вони до нас зв'язалися, до штабу. Це ще візьмем. Раз. Ці провода. Привезли, гана, мабуть. Так, і я на четверту виходив, тобто воно легко, значить, або кабель пробити, або в них там оцей дні носить. Або обрив там. Зараза. Все назад. Дігай, поки тут він стоїть. Перехвалив, як кипиша сьогодні. Так. Да. Все назад.
Візяч колос? Чи десь її стол? Ні. Нема. Та ні. Кидав. Я йому, по-моєму, тільки шубу кидав. Все. Це хай поки тут лежить. А рація, дай рація. Точно, по-моєму. І тут теж дві. У вас по дві тут було, так? Да? Угу. Історія нам дала шанс, якого в нас не було вже більше 100 років. 100 років тому нашим попередникам, ще в часи УНР, в часи Республіки Батька Махна, не вдалося відбитися від білих, від червоних, від усіх інших. Зараз у нас цей шанс є. В будь-якому разі перемога буде за нами. Хлопці в цьому впевнені. Ми для цього працюємо кожного дня. Сподіваємося, що зламаємо хребта ворогу скоріше, ніж на це розраховує ворог. Кілометри двох. У них пускають дрон. Він може тут хорошо бачити своїм зумом наші позиції. Зарані кухня не світиться. Є час, коли відповідає укриття. Короткими фразами. Повідомлення по світі, якщо щось міняється, зміни в обстановці, не дай Бог, близькі прильоти, поранені, доповідаємо питання. Лет 30 живу на Донбассе. Луганская область, город жил до войны, что там все время. Да что ты даже их взялся, а? У вас тут жарко. Да, у нас тепло, хорошо. Не сауна? Нет, это не сауна. Это блиндаж. А дуже схоже на сауну взагалі-то. Ну, веников не хватает, конечно. Чашки большим, к сожалению, не мытые, не снимаете. Хорошая. Что вы читаете? Ну, вы возможность почитаете. Я вор называется. Нет, ну я не вор, это книжка называется. Это прям в хате курите, да? Да. Жінка б вбила, мабуть. Ну, в основному курящий контингент, так что... Жінка була, ну, жінки тут нема. Мені 57 років. До 60 років положено захищати старих. Страну. Я давно жив на Україні, 88-го року. У мене сім'я, жена, двоє дітей. Живуть в Полтаві в школі. Ми переселенці. Ну, а так... Все нормально. Все будет добре, все будет Украина. У вас настроение боевое. Да, очень. Мне сегодня тихо здесь было? Да. Ну, грязь, я вас сами слышал. Сейчас ручки вытерем. Я сделал вам бутербродик. Хочу чем-то угостить. А ты уже не мог? Подожди. Больше всего хочу, чтобы скорее война закончилась. Угощайтесь. Когда бомбят, да.
Плохо, когда бомбят. Страшновато. Ты сел по-доброму. А так все нормально. Не знаешь, как, куда прилетит. Вот это самое страшное. Да, он, а так проблем нет. Тревога была ночью, там где-то ДРЭ прорвало, есть, набежали. Есть, все есть. Перечепился через... Смотрим, охраняем. Думаю, что отсюда не пройдут. Русские тут не пройдут. Пишу, или как мы их называем? Орки. Кацапы. Спостережний пост. Тут ночью заступають два чоловіка з тепловізором. Два чоловіка з тепловізором наступають сюди. Ну, смотрять посадки по орієнтирам. Тут теж бліндаж, тільки на 4 чоловіка. Тут теж позиція. Ну и также 50 метров тоже больницы, позиции. Відчувається, що, можливо, в них наростають якісь нездорові настрої в їхніх військах. І до весни противник намагається виграти хоча б якісь тактичні свої здобутки для майбутніх переговорів. В нашому випадку жодного сантиметру ми не втратили, навпаки, наносяться враження ворогу і в техніці, і в живій силі. Василь, ви чулись одна? О, так би поніс. Ви ж там не втратили? Ні, хорошо. Помогу. Там я там буду переділити, мені треба домка. З часом справді до всього ставишся як до роботи. Емоції відходять на другий план. Наше діло – зберегти своїх людей, свої позиції, свою землю. Противнику, в принципі, не місце в нас. Тож. У нас є багато красивих, барвистих слів, якими ми називаємо противника між собою в переговорах. Але я вам не скажу.